Сьогодні 26 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 26 червня святкують День косметолога. Спочатку це свято було популярним лише в США, але згодом вийшло за межі країни. Саме слово «косметологія» почали вживати ще в 20-х роках минулого століття. Якщо перекласти його з грецької, то воно означає «мистецтво», «прикрашати». Та відомості про косметологів зустрічалися ще в стародавньому Римі, де ними були лише жреці. Також 26 червня – день народження зубної щітки. Саме цього дня 1780 року англієць Вільям Едіс розпочав масове виробництво зубних щіток. Але насправді цей предмет гігієни з'явився значно раніше. Перші згадки про нього датуються ще періодом країн стародавнього Сходу. Тоді зубні щітки були дерев'яними паличками з деревини, що містили ефірні олії. Вони були загострені з одного боку і з іншого розмочені. А ще 26 червня – Всесвітній день холоду. Вперше свято відсвяткували зовсім нещодавно, 2019 року. Дату обрали на честь дня народження видатного британського науковця лорда Кельвіна Томпсона, який створив шкалу температур. Цього дня народилися 1918 рік український письменник і журналіст Василь Бережний. 1927 рік український художник декоративного мистецтва Нінель Гаркуша. 1987 рік український музикант Василь Васильців.